Тому у хлопців помирають, пів роки сидять. Слухайте, дитина прийшла, 30 років, нема нічого живого, нема нічого цього. Здають, на кожному кроці здають. Все продають, помощі не дають. Верніть наших дітей, требуємо, поверніть, 4 місяці. За мої, поверніть, поверніть. Не штурмували Асія! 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 Третій день, каже, немає. Немає їжі, навіть поїсти, води немає, нічого, сидять в ямі. Нічого не обстрілювали, радом, міномети не обстрілювали. Вони сидять як миші, там потікали, ні допомоги, нема нічого. У них взагалі, вони кажуть, люди щасні, випили ротики, і ті хлопці не можуть побрати. І вони 300 чоловік вбити, а буде 500. Ми хочемо, щоб була обов'язкова ротація. Ми наші чоловіки, їх мало, немає кому. І військовий стан, якщо ви чули. Але сам вперед ми хочемо. Наші жінки не хочуть уходити. Вони ні в коїм разі не підуть, але вони втомилися і вони хочуть підмогу. Щоб наш президент, наше государство, я не знаю, наші верховні чини почули насамперед, що потрібна підмога. Ніхто із них там не був, якби вони там були на передовій, було б зовсім все по-іншому. Тому ми тут вже крики душі, я вам кажу так, як є. Ми на телефоні, ні одна мати не спить, всі в сльозах, тому що ще багато, які не приїхали з нами, тому що вже немає сенсу їхати, бо їхні чоловіки вже померли. Вночі ми сьогодні це дізналися, навіть не знають ніхто на телебачення, тому чоловіки перезвонили, які знають один одного, карточки витягнули, сповістили своїм дружинам і матерям. Військовий стан! Військовий стан! Військовий стан! Ми йдемо забирати своїх дітей! Фотографи! Ми йдемо забирати своїх дітей, якщо ви нас не дочуєте! Ми йдемо по своїх дітей! А ви збивайте їх! Будьте сили! Будьте сили! У мене син служить на контрактній службі, з Майдану звідси, як поїхали на ПТР, бо сьогоднішній день півроку його немає. Де він тільки не був, і в Запоріжжі, і в Бердянську, і скрізь був. Ви уявіть, що я б вислала посилку, навіть лопати висилаю. Один плащ на 15 чоловік, і тим накрили генератора. 3 неділі дощ іде. На сьогоднішній день без палаток, без нічого. Газ стоїть, машини, кажуть, діти, чого ж ви не даєте? От Поршу вас б'ють, а в нас снарядів немає. На що ж це за армія? Ви мені скажіть, куди ми гроші перечисляли, перераховували? Що скільки сьогодні вони здавали? Скільки по 5 рублів по телефону здавалося? Увагу на 72-гу бригаду. Їх зараз обстрілюють, близько тижня обстрілюють. Вони просять допомоги. Хлопці по 40, по 35 років самі просять допомоги. Я хочу прочитати звернення бійців 72-ї бригади, які вони написали з фотографією і переслали мені на телефон, тому що їх ніхто не чує. Значить, Верховному головнокомандуючому Збройних сил України Порошенку Петру Олексійовичу, особового складу 2-ї батальйону 72-ї бригади, звернення. Доводимо до вашого відома. Ми були мобілізовані за відповідним указом у березні 2014 року. Безпосередньо в зоні АТО знаходимося з 12 травня 2014 року. Люди виснажені морально, фізично та психологічно. Від польових умов перебування на території бойової обстановки, втрати товаришів, очікування обстрілу. Під час служби в армії накопилось багато сімейних проблем, фінансових проблем. В деяких розпадаються сім'ї, втрачаються роботи та кваліфікація по цивільній спеціалізації. У зв'язку з вище зазначеними фактами просимо вас розглянути питання термінової ротації. Люди добрі, це лист, який написали хлопці, підписали 19 чоловік. На сьогоднішній день вони не всі живі.
Ви зрозумійте, вони просять провести ротацію. Я буквально 10 хвилин назад говорила з чоловіком, і ще живий, слава Богу, але живі вони не всі. Їх не можуть передислокувати на інше місце. Вчора в інтернеті я знайшла звернення журналіста Бочкали Романа. Він пише: трагедія, про яку влада вважала за потрібне замовчувати. Сьогодні вранці, 15 липня, під Амросівкою з установки «Град» був обстріляний 3-й батальйон 72-ї бригади. В результаті 4-х 200-х, ви розумієте, що це таке, так? І більше 10 поранених. Обстрілюють хлопців вже 4-й день. Бійці просять командирів запросити авіацію, у відповідь дорого. Просять перевести табір в непристріляне місце. Відповідь – це неможливо. Чому? Скажіть, чому офіцерів так десь 72-га бригада? Це Амросівка, яку обстрілюють. Я з Києва. Мене чоловік там знаходиться. Є пропозиція, щоб не перетворювати на ці крики, які зараз відбуваються зліва справа. Я пропоную 10 батькам поїхати зі мною до Міністерства оборони. Ми почуємо проблеми через вас, від ваших дітей. Тут Ярюк, командуючий Ярюк, Порошенко. Ярюк, та тут, Ярюк, там же ми зможемо поспілкуватись з командирами, які знаходяться біля них, для того, щоб не кордон закривати будемо самі. Самі те, що брешуть, пропонуйте діючі засоби, а не те, що ви вчора розмовляли. Завтра ви вийдете, що ви сьогодні розмовляли. Післязавтра ви вийдете, що ви ще третього дня. Я можу. Я вам даю так, те, що ми скажемо, скільки зараз. Просто якщо ви мені допомогти, там вже просто не буде нікого. Ви взагалі не буде нікого. Що там самі бачите? Та що, їх там вбивають просто. Просто вбивають. У них вже почти нема нічого. Там все як на пределі. Якщо їм не помогти авіації, там не буде... Це в Амбросівці чи там? Ні, Красна Партизанська. Якщо їм допомогти, там багато вбитих, багато ранених. Їх ніхто не забирає. Ранених треба допомогти.